Порадіти новорічні ілюмінації на головній ялинці, що на Красній площі, можна буде ще деякий час. Незабаром її почнуть демонтувати. Про це телефоном повідомив начальник управління культури Чернігівської міської ради Олександр Шевчук. На сьогоднішній день ми, скажімо так, все ж святкуємо в онлайні, і тому та ілюмінація, яка сьогодні є на вулицях, вона буде працювати однозначно ще наступну неділю, включаючи 19 число. Це водохреща, і там іще будуть свята, і 25-й ми символічно закінчуємо Тетянин день. Ми починаємо демонтаж 26-го всіх об'єктів ілюмінації. Це стосується і ялинки на нашій Красній площі, і фонтани, і конструкції в скверах, парках, міні-парках, на вулицях. Оцей весь процес буде тривати десь неділі-півтори. Цього року, окрім центральних парків, були святково освітлені зелені зони на Масанах та вулиці Рокоссовського. Управління культури міської ради вже виношує плани на наступний рік. За словами Олександра Шевчука, це буде абсолютно інший Чернігів.